Льготными кредитами смогут воспользоваться значительно больше жителей областного центра. Да в чем же я виновен? Жуматшанин был арестован. В этом многоэтажном Требует наш народ одного. Раздавите проклятую гадину. Ептеп сауда жасаймыз. Тері-терсектерімізді тұз. болады осыған қалай жақын болмайды мен түсінбеймін. Сен ол адамды үйленем, жақсы болам, семья болам деп. Что сколько труда за этим стоит? Почему я... Мы летим в Америку, находим Адама. Вот Центральная Азия, да? Европа не входит? Почему входит? Тоже один пояс, один путь тоже в Европу. Бойынша жойылған. Ал ауыл ішіндегі 4 түлікке тиісті вакцина. Молодая уже с этим неумытым итальяшкой. Но она, кажется, влюблена в него. Вот еще. В соседей я не услышала здесь больше никаких доказательств той грязной истории, о которой даже не хочется говорить. Джерело появи симптомів. Нурофен Колтенфлю. Нова маска для волосся від Herbal Essences. Сер, перешкода на мікрофоні Гейтса. Я знаю. Новорічні свята без Діда Мороза. Давайте разом його покличемо, правда? Давайте. Дід Мороз! Дід! Зв'язано із недостатнім рівнем вакцинації. Генсек ООН закликає... Буде відключений. Буде відключена вся промисловість. Може, там є хто-небудь? Хтось підглядає? Хтось там є? Повільнюють поширення вірусу, але темпи залишаються високими. І це... Значить так, синок. Зараз я вибачусь перед твоєю мамою. Потім, що важко, але треба, вибачусь перед Русланом. Першить у горлі, сів голос. Розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик. Основним радянським танком був Т-34. Чудово. Спортні як білизна захищають як тена. Декасан – інгаляційний антисептик. Дитина підхопила вірус. Мама Віра має віру в Декасан. Номи батька. Інакше пошуки донорського кісткового мозку складні. Трофімов сьогодні їде на курси підвищення кваліфікації. Хто смотрящий за хатою? Треба вкорінення. Удвох з малим. Слухайте, і вони ж нічого зараз не пропонують, що робити. Тобто, ну якось... Я подивлюся. Це нормально, що в прибиральника страшні червоні очі? Думаю, ні. Так, чудово, я зараз приїду. Чекай, Люба. Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожир. Що зараз дійсно не лише про санкції треба говорити, але Дящим, що я теж в некоторому роді блондинка. І скажу вам прямо, бачила я ту подругу, один сплошний тюнінг, такі губи. І що я вам компетентно скажу? Ніхто в неї машину не уганяв. Вона її чи розбила, чи втопила ту нещасну машину, а щоб... У чоловіка є 2 годинники. І готівка. Так. Автомобіль доправили до сервісного парку, і ми змогли спокійно з ним поспілкуватися. Але я чомусь вважаю, що потім десь вже в преклонному віці я буду виглядати тумач такий, що... Як там Денні? Нормально. Ми встигли. Рано казати точно, та в лікарів оптимістично. України і українського народу.
Шановні народні депутати, у засіданнях Верховної Ради України бере участь прем'єр-міністр. Целонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день. Коли антибіотик, тоді лактіа. Глибше за слова. В ній приємно бути разом. 5 разів менше. При цьому ми сьогодні... Молочний шоколад Лакмі. Некомпетентність, У мене і тоді, і зараз відношення. Запалення, спазм полегшує сечовипускання. Уралисан, твоя... Ви вгоїте. Може, не будемо більше говорити про Гойта? Так. Гюгел. Здавалося, лише торкається м'яча, але Колінз запанікував чи як, але